З бійцями 128-ї гірсько-штурмової їдемо на позицію. Переважно заїзд відбувається затемна. Сутінки – найкращий час для роботи артилерії. Скільки їх бити, і ще до кінця не перебити. Артилеристи працюють неподалік Василівки. До ворога 6 кілометрів. Хлопці гатять по окупантам з гаубиці Д-20. Стараємось відпрацьовувати по цілях прицільно, на ураження, щоб було все на вищому рівні. Бійці кажуть, роботи чимало, тому часто доводиться працювати вночі, хоч це надто небезпечно. Постріл! Ночі при стрільбі дуже велика вспышка, її далеко видно. І по цій вспышці приблизно можуть, либо теж вони своєю артою можуть відстріляти, либо градами засипати, приблизно той квадрат. Ночі немножко поопасніше. На підготовку та наведення не більше 2 хвилин. Днями хлопцям вдалося знищити ворожу гармату. Дали нам координати. Перший простріл з неопатії вже скоригували і насипали. Знищити русняву техніку – особливий вид задоволення, жартують захисники. Я радий, сказати чесно. Що, скільки ми їх вже пережили і будемо їх давити до кінця. Працювати треба непомітно та швидко завжди, щоб не попасти під ворожий обстріл. Хоч інколи уникнути вогню відповідь неможливо. 3 хвилини ми встигли зібратися, причепитися, від'їхали з 300 метрів і туди прилетіла касета граду. Тупо, щоб якби достріляли всі кабани, які б мали бути, нас би, може, в живих би не було. За 2,5 роки хлопці побували на різних напрямках. Ситуація на фронті постійно змінюється, кажуть захисники. Найскладніше було на Херсонському, але зараз і тут вже не так легко, як колись було раніше, тому що у ворога дуже добре працює повітряна розвідка. Але артилеристи завжди насторожі, як і їх чотирилапий бойовий побратим. Ти що, на приколі? Дай 5. Кусочок, його звуть, наш друг, ми його там підібрали з-під Бахмута. Там. Антистрес. Да, антистрес наш. Помагає нам теж вижити. Побратими всі хороші, відзивчиві. Незмінною залишається підтримка близьких та єдність самих побратимів. Тут на війні ми всі близькі. Це одна велика родина. Після перемоги саме більше хочеться побачити батьків і десь нормально віддихнути, але на Україні. За кордон я не хочу їхати.